Кількаметровий гейзер посеред дороги у Києві. У центрі столиці на перетині вулиць Шотару-Ставелі та Саксаганського прорвало трубу із гарячою водою. У районі аварії повністю заблоковано рух транспорту. На місці прибуває мій колега Даніл Снісер. Він з нами на прямому зв'язку. Даніле, доброго вечора. Що там зараз відбувається і що відбувається взагалі? Олю, вітаю. Ну, зараз, власне, ми перебуваємо на місці події на розі вулиць Жилянської та Саксаганського. Тут близько 17-ї години відбувся порив труби. Вулицю повністю затопило окропом. Температура води сягала 70 градусів, як нам розповіли місцеві чиновники. Зараз тут обмежений повністю рух. У місці пориву труби утворилася кількаметрова вирва. Туди провалився автомобіль таксі. Як нам стало відомо, водій не постраждав. Він встиг вийти з автівки, щойно вона почала провалюватися крізь асфальт. Як нам розповіли комунальники, ця пригода сталася через те, що труби та вся тепломережа у центрі столиці, вона вже зношена. Понад 50 років її ніхто не ремонтував. Власне, зараз будуть техніки вже ліквідовувати наслідки цієї пригоди. Вулиці залишаються перекритими і без гарячої води та опалення наразі залишаються мешканці 60 будинків, які розташовані тут у середмісті. Ось що нам розповіли комунальники. Завтра рух не буде відновлено, ми не встигнемо зробити асфальт ніяким чином. Ми за добу повинні відремонтувати мережу, засипати, уплотнити ґрунт, потім приїде ШЕД Печерського району. Ми вже домовились. Я вважаю, що це у нас сьогодні вівторок. Весь у четвер ми вже заасфальтуємо. Комунальники обіцяють у найближчу годину подати гарячу воду та відновити опалення у 60 будинках, які знаходяться тут у середмісті. Окрім двох, також кажуть, що на ліквідацію наслідків знадобиться щонайменше доба. До тих пір рух буде тут обмежено. Також комунальники хотіли нагадати, що відзавтра у Києві значно зіпсується погода, буде йти сніг, і тому просять усіх водіїв пересісти на громадський транспорт, аби не заважати снігорибральній техніці. Тут зараз ліквідовують власне наслідки і починають ремонтні роботи комунальні служби. Така інформація на цю хвилину. Олю, тобі слово. Я Наташа, але так і буде. Дякую, Даніл. Даніл Снісар про прорив труби з гарячою водою у центрі столиці.